Підтримати та стати острівцем безпеки. Мобільний оператор «Київстар» облаштував у Миколаєві простір тепла з безкоштовним доступом до Wi-Fi, станціями для підзарядки гаджетів, зонами відпочинку та гарячим чаєм і кавою. Простори створили за аналогією державних пунктів незламності та розмістили у затишних купольних тентах. Для підтримки місцевих «Київстар» розмістив три такі пункти у містах Ірпінь, Запоріжжя та Миколаїв, аби кожен міг лишатися на зв'язку та зігрітися в будь-яку погоду. Для безперебійного живлення локацію оснастили генераторами та стабільним інтернетом. Також пункт обладнаний обігрівачами. Тут можна придбати стартовий пакет, підключити домашній інтернет, зробити замінку, зарядити гаджет, зігрітися, попити каву, попити чай, з дітьми посидіти, помалювати. Тобто, все для людей, що необхідно, що потрібно. За перший день роботи простір тепла відвідали понад 500 людей. Серед них і жителька Миколаєва Катерина. Тут можна зігрітися, і це, на мою думку, дуже круто. Така ініціатива – це надзвичайно важливо в наш час особливо. Коли немає світла, коли якось страшно сумно, то можна завжди прийти сюди і просто випити чаю, там, підключитися до інтернету чи навіть просто погрітися. Тому це корисно. Також у просторі тепла відбудуться зустрічі з кваліфікованими психологами для підтримки емоційного стану відвідувачів. Перша зустріч з експертом у Миколаєві відбудеться вже цієї суботи, 25 лютого о 12:00.